дорогі друзі, всі ми віримо в чудеса, а де їх можна зустріти? Перш за все, казка. Ще милує душу пісня материнська над Колипською. А вже й казка, байка, дідусева, чи бабусина лунає на здоровий сон, на щасливу долю. І стільки в ній незвичайного, дивовижного, прекрасного. Реальне і вигадане гармонійно поєднується в казці, зачаровуючи малюка на все життя красою народного слова, сповненого мудрості, добра і оптимізму. Побогатор з мультфільму «Піччі» виконує ансамбль шумових інструментів «Молодша група». Будь ласка. Кофемолка! Кофемолка!